Студії новин Андрій Паньків та Світлана Магас. Вітаємо вас і у цьому випуску розповімо вам про такі події. Чотирьох адміністраторів та менеджера готелю «Резиденція Синьогора» попередили про звільнення. Мені не могли ніхто, ні кадровий працівник, ні юрист, ні заступник генерального директора пояснити, на якій підставі скорочуються адміністратори. Для населення Тлумача змінилися тарифи на водопостачання та водовідведення. Ніхто не обіцяє, що це повернеться до минулого тарифу 30 гривень 30 копійок для населення, оскільки в тому тарифі не було передбачені витрати на електроенергію, нічний тариф. Чотирьох адміністраторів та менеджера готелю державної організації «Резиденція Синьогора» попередили про звільнення. За словами адміністраторки Олександри Климків, генеральний директор Ігор Капій звільняє людей через відмову у 2016 році працювати за його правилами. Докладніше Ірина Андріїв. Адміністраторкою державної резиденції Синьогора Олександр Климків працює 13 років. Каже, за час роботи чотирьох керівників проблеми у неї тільки з нинішнім – Ігорем Капієм. У 2016 році він був на посаді генерального директора. Тоді, розповідає жінка, він хотів, щоб гроші не проводили через касовий апарат. Ігор Михайлович зловживав службовими обов'язками, їздив машиною додому, проживав у готелі, міняв апартаменти, в котеджах, поселяв своїх людей. Забирав ключі у нас, розумієте, просто нам робив невиносимі умови для роботи. Олександрі Климків спочатку виписали догану, а потім звільнили. Жінка через суд поновилась на роботі. Через 2,5 роки, у червні 2019 року, Ігора Капія знову призначили генеральним директором резиденції. Тоді, за словами адміністраторки, він почав мститися тим, хто домігся його звільнення у 2016-му. Коли я вже приїхала 8-го числа, вийшла на роботу, 12-го числа мене закликали давати мені попередження. Мені не могли ніхто, ні кадровий працівник, ні юрист, ні заступник генерального директора пояснити, на якій підставі скорочуються адміністратори. Ми звернулися до президента, не була, тому що ми звернулися, бо він розібрався, чому, якщо він каже, будуть нові обличчя, буде нове все, чому попав старий генеральний директор, ще який привласнював державні кошти. І отаке робив з працівниками. Ми просто попросили, написали листа про допомогу. Ми допомогли розібратися, чому так. Ми такого ж листа відправили до пана Борзова. На що він, ніхто нам відповіді не дав. Генерального директора державного підприємства «Резиденція Синьогора» Ігора Капія на робочому місці не було. За словами секретаря, він знаходився на території резиденції. Телефоном коментувати ситуацію Ігор Капій відмовився. Керівник державного управління справами Сергій Борзов, який призначав генерального директора Синьогора Ігоря Капія, телефоном коментувати ситуацію також відмовився. Порадив звертатися з офіційним запитом через прес-службу. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Наші кореспонденти надіслали запит на доступ до публічної інформації в Державне управління справами, щоб дізнатися їхню позицію стосовно звільнення працівників резиденції Синьогора. 42 гривні 28 копійок – такий тариф за один кубометр на водопостачання та водовідведення діє для населення Тлумача. Його за рішенням Тлумацької районної ради визнали вчора на 36-й сесії Тлумацької міської ради об'єднаної територіальної громади. Нагадаю, раніше люди платили за воду 30 гривень 30 копійок. Чому змінились тарифи, знає Тетяна Коліковська. Жителька Тлумацького району Галина Чернецька каже, такі тарифи є зависокі. В принципі, в мене, як говориться, вода з колодязя, але тарифи дуже високі. Володимир Крупа говорить, що розуміє, чому підняли тарифи на воду, але сподівається, що їх переглянуть. Я не бачу інакшого чину, якщо б цей тариф не піднімати. Дуже просто, якщо людина працює, носить воду в пробитому відрі. І потім цій людині не платити гроші. Треба питатися, чому відро пробите.
Зараз на даний час інакшої ситуації я не бачу, як піднімати тарифи. Новий тариф буде діяти приблизно місяць, каже начальник відділу житлово-комунального господарства, транспорту та благоустрою Тлумацької ОТГ Олег Присяжнюк. Потім проведуть розрахунки, громадські обговорення і тариф переглянуть. Ми маємо попередні розрахунки. Тариф буде частково знижений. Ніхто не обіцяє, що це повернеться до минулого тарифу 30 гривень 30 копійок до населення, оскільки в тому тарифі не було передбачені витрати на електроенергію, нічний тариф. Тому не можна буде повернутися до цього тарифу, але частково тариф буде знижений. Депутат Лумицької ОТГ Олег Присяжнюк запитався, чому розрахунки не можна провести зараз. Я думаю, що водоканал – це не є якась секретна служба, щоб, в принципі, підрахувати нову формулу на стану на сьогодні, ми дуже були могли. Для чого зараз? Ми зараз приймаємо це питання і на чесне слово, що ми обов'язково щось поміняємо і попрацюємо. Ну, попрацюйте зараз, давайте ми одразу будемо приймати новий тариф, який буде економічно обґрунтований. З 1 листопада люди платитимуть за воду комунальному підприємству «Тлумачкомунсервіс». Його директор Микола Тимченко розповідає, чому досі не зробили розрахунки. Попереднє підприємство не налаштоване на цю ситуацію ніяк. Ми не знаємо, які їхні доходи, і вони нам не показують свої витрати. Відповідно, як ми можемо планувати роботу, якщо ми ще не працювали? Дайте нам хоч місяць, щоб ми мали розуміння, які є дочки, які є витрати. Ставить цього, будуть враховані нові тарифи. За рішення про визначення нового тарифу на послуги з водопостачання та водовідведення проголосували 15 з 19 присутніх депутатів. Нагадаю, майно Тлумачводоканалу передали з балансу Тлумацької міської ради ОТГ на баланс новоствореного комунального підприємства «Тлумачкомунсервіс». Також «Тлумачкомунсервіс» від водоканалу отримає борг у сумі близько 350 тисяч гривень за електроенергію, каже його директор Микола Тимченко. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Державна архітектурно-будівельна інспекція повторно вручила припис забудівнику, який хоче будувати свиноферму поблизу села Насташино Галицького району, сьогодні під час наради в Галицькій райраді. Про це повідомив депутат Насташинської сільської ради Андрій Бандура. За його словами, дія попереднього припису завершилась. 15 числа якраз вийшли вимоги про виконання цього припису, розумієте? І ми зараз на земельній ділянці фіксуємо, що припис був не виконаний. Ми не мали очистити земельні ділянки. Дії адвоката Фріса і Прощука категорична заборона будівництва. Вони за громадою висловили пропозицію знайти аналогічні земельні ділянки в іншому місці. Тролейбусний маршрут номер 5 знову почне курсувати в Івано-Франківську. Завтра на вулиці міста виїдуть два тролейбуси. За яким маршрутом вони курсуватимуть та з якою періодичністю, розповість директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Він буде курсувати від тролейбусного депо до вулиці Дністровської. Інтервал руху в годину пік становитиме від 17 до 19 хвилин, а це якби найменший інтервал руху, який буде. Далі буде інтервал руху буде збільшений в міжпіковий час, оскільки один тролейбус буде працювати тільки в піковий час, інший буде працювати протягом цілого дня. Нам добре цей маршрут тільки тому, що він їде до тролейбусного депо і багато працівників наших зможуть собі користуватися чи до роботи, чи після роботи. А загалом цей маршрут він якраз створений для цього мікрорайону, саме для вулиці тролейбусу. Проєкт гендерних ініціатив «Успіх в бізнесі» презентували сьогодні в Івано-Франківському національному технічному університеті «Нафти і газу». Проєкт проваджуватимуть в Івано-Франківську протягом 6 місяців. Він передбачає роботу з жінками, потенційними підприємницями. Діє проєкт за фінансової підтримки канадської програми «Проміс» та Івано-Франківської міської ради, яка надає 10% коштів від загальної суми. На презентації проєкту була Оксана Василик. Любов Лопата працює інженером в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Записалась на ці курси, оскільки прагну здобути якісь навики та знання, маю певні ідеї щодо створення власного бізнесу, хотілося б втілити їх в життя. Жінка – це
яка може робити одночасно всі справи – і бізнес, і домашнє господарство вести, і дітей виховувати, і контролювати все, і чоловіка, і сім'ю. Тому я думаю, що жінкам більше до, як себе мовити, до снаги організувати якийсь бізнес і успішно його реалізувати. Юлія Кисляк планує виготовляти суші або створити дитячу кімнату. Я якраз шукала це, і вони мені попалися просто одній єдині в моєму полі зору. Тим, що я знаходжусь зараз в декретній відпустці і якраз мрію відкрити якусь свою справу, але не маю відповідних знань для цього, я так думаю. Тому якраз хочу повчитися і думаю, що після цих курсів якраз відкрию щось своє. Хочу тут почути топ-5 найуспішніших ідей в бізнесі для жінок чи просто такі найуспішніші на даний момент, які розвиваються, які будуть успішні. За словами координаторки проєкту «Успіх в бізнесі» Уляни Бережницької, участь у проєкті беруть жінки, які мають різну освіту. 30% є безробітними, 10% – діючі підприємниці. Зареєструвалося 88 жінок. Ми подали заявку на отримання фінансування під назвою «Успіх в бізнесі». Цей проект передбачає навчання для жінок, потенційних підприємець нашого міста, які бажають відкрити власну справу. Хочу сказати, що ми дуже ґрунтовно пропрацювали програму навчання. Навчання буде тривати два місяці. І жінки зможуть фактично виявити свої бізнес-ідеї, відібрати добрі ідеї, пропрацювати від бізнес-ідеї до бізнес-плану. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Виставку Станіславів у час листопадового зриву відкрили сьогодні в Івано-Франківську. В обласному музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери представили нові автентичні експонати періоду Західноукраїнської Народної Республіки. Бачила їх моя колега Каріна Борисевич. Любов Лопата працює інженером в Івано-Франківському національному технічному університеті. У переддень подій листопадового зриву 1918 року в музеї зібрали експонати, які відтворюють події того часу. Окрім військових атрибутів, там представили колекцію оголошень, в яких українців закликали вступати до армії. Ці листівки писали українською, німецькою, польською та на євриті, аби усім тодішнім жителям Станіславова були зрозумілі вимоги провідників Західноукраїнського Української Народної Республіки, розповідає заступниця керівника музею Оксана Романів. Частину оголошень знаходили в колекціонерів, решту купували. Ці оголошення створюють певний настрій, а мова українська в тій стилістиці, яка була тоді, окремі слова, які ми зараз не вживаємо, є на тих оголошеннях. І це дозволяє створити настрій того міста в 1919 році, відчути його людей, а просто собі уявити, як вони стояли біля тих оголошень навколо рекламної тумби і намагалися зрозуміти, які ж зміни насправді сталися. І чи зможе цей новий уряд утримати Західноукраїнську Народну Республіку, захистити її від поляків. Адже війна йшла повним ходом. За словами Оксани Романів, серед представлених експонатів цьогоріч презентували нові автентичні. Це вишиті рушники із націоналістичною атрибутикою, а також форма чатаря української галицької армії. Відвідувач виставки Олександр Данилюк розповідає, що сподобалося із побаченого найбільше. Ця така достатньо скромна виставка, чесно кажучи, очікував трошки більшого. Але все ж задоволений, звичайно, адже велика кількість друкованих матеріалів, які, звичайно, викликають цікавість, показують внутрішній устрій ЗУНРу. Я сам займаюся військово-історичною реконструкцією і колоризацією світлин того періоду, тож форма – це, по суті, таке моє хобі. І мене цікавила достовірність форми зображеної, виставленої тут в музеї. Доктор історичних наук Володимир Великочий розповідає, що така виставка буде цікавою івано-франківцям, адже тут зібрані експонати періоду становлення української влади, яку підтримали й у Станіславові. Відчуття події, відчуття часу дозволяє
кожному із нас бути таким, бути ближчим, бути в тому середовищі того часу. А якщо ми говоримо з точки зору не тільки історичного процесу, а й з точки зору розвитку туризму, бо маю право про це говорити як декан факультету, то це один із способів, власне, зацікавити туриста, зробити для нього цікавим українську історію, а не просто її вихолостити голими текстами, датами і тестами, які часто заміняють нам, власне, знання самої історії. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Ну і першу в Україні аудіокнигу, начитану гуцульським діалектом, презентували сьогодні в Івано-Франківську. Це роман Петра Шекерика Доникового «Дідо Іванчик», над яким автор працював в 1930-х роках. В аудіокнигу входять кілька розділів, які вважались втраченими, розповів ініціатор проєкту Василь Юськів. Більше про це в сюжеті Ольги Клим. «Дідо Іванчик» – автобіографічна розповідь, говорить Василь Зеленчук, який озвучив аудіокнигу. За його словами, цей твір є унікальним для гуцульської культури. «Від Різдва аж до повеселію наряд не переставав надслухати, де сегей обертають колідники». Цей «Дідо Іванчик» – це реальна особа, його прізвище Микітайчук, Іван Микітайчук. Ми так приблизно так вирахували, коли він жив. Це приблизно народився між 1820 і 30 роком, умер між 1905 і 10. Якраз Шекерик Доників в різні традиції гуцули, в різні заняття. Що мені було тяжко, я вже скаржився, що на самому початку я трохи комплексував тим, що я не є професійний лектор. А потім повали-повали заспокоїв себе тим, що не зля володію гуцульською бесідою, і переважно таки добре ту фонетику передав. Крім аудіокниги, створили ще диск із 5 треками, каже звукорежисер Михайло Адамчак. Інтро, весна, літо, зима і окремий трек – це «Дідо з бабою», в якому можна осягнути всю повноту спілкування, скажімо, в тодішніх родинах. І, як на мене, то вийшло дуже-дуже смачно. Ось, і, власне, в цих треках на диску є і музична частина, є і частина атмосфери Гуцулії, Карпат. Над реалізацією цього проєкту працювали 6 місяців, розповідає ініціатор Василь Юськів. Тривалість аудіотвору в книзі – 10 годин. 10 років тому я купив книгарні цю книжку, прочитав на одному диханні. І на велике моє здивування, я рекомендував друзям, то їхнє читання завершувалось на першій-другій сторінці. Не одні були. Так, я думаю, треба щось з цим зробити, бо твір просто унікальний, там, ну, це просто весь світ багатогранний Гуцульщини. У нас була атмосферна робота, атмосферна студія. До студії було треба 30-40 хвилин пішки йти в гори, туди транспорт ніякий не ходить. І студія знаходилася саме в тому районі, де Петро Шекерик писав цей твір. Буквально поруч через Горб-2. І хата, в якій студія знаходиться, це моя прадідівська хата, мого прадіда, вона ровесниця цього автора. Ольга Клим, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Наразі це всі новини для вас. Працювали Андрій Паньків та Світлана Магас. Наступний випуск новин вийде о 20:30. А надалі – тема дня. Залишайтеся з нами.